Аудіокнига українською повністю «Жінка, яка вижила». Дана історія написана на основі реальних подій. Авторка Рада Лія. Розділ 1. Голова. Як же в мене болить голова. Здається, ніби сам мозок розколюється на сотні, тисячі та мільйони часточок, і кожна з них озивається болем всередині мене. Я відкриваю очі і бачу перед собою свою ногу, витягнуту вгору і підвішену на складній конструкції над ліжком. З жахом усвідомлюю, що іншою ногою і 2 руками не можу поворухнути, бо вони в гіпсі. Далі за ліжком біла стіна. Намагаюся повернутися, і нарешті, коли в мене це виходить, мій погляд затримується на прочиненому на провітрюванні вікні і застеленому білосніжному ліжку. Схоже на лікарню. Завмираю. Мене охоплює паніка від того, що не розумію, що зі мною, і як я тут опинилася, та ще й у такому стані. Кілька секунд намагаюся пригадати, і нарешті мені це вдається. Тепер мене переповнюють почуття страху, тривоги й образи. У пам'яті виникають окремі кадри, не пов'язані між собою. Університетський випускний, сміх та гомін дівчат позаду. Я стою біля дзеркала в туалеті ресторану, де гуляє наша група. Дивлюся на свою довгу червону сукню, волани, накручені біляві кучері та яскравий макіяж. Позаду розмовляють мої однокурсниці і намагаються підпалити сигарету. «Нас спіймають, і тоді нам гаплик», – шепоче Алка. «І що буде?» – сміється Олена, роблячи ковток з пляшки з шампанським. «З універа виженуть? Агов, в нас випускний!» Нарешті сигарета підпалюється, і Алла затягується. Потім простягає її мені. Я глибоко вдихаю, уважно дивлюся на себе у дзеркало. Тонкі риси обличчя, виразні зелені очі, красуня. Сьогодні з Назаром в нас намічається перший секс. Ми вже місяць зустрічаємося, і він натякнув, що як нічого не буде, то кине мене. А я цього не хочу. І віддаю сигарету, виймаю з сумочки парфуми і смачно бризкаюся. Наступний кадр, який виринає в пам'яті, це ніч цього ж випускного. Я заходжу до своєї кімнати в гуртожитку, де мені дозволили пожити ще кілька днів. Чую тихі голоси, сміх, скрипіння ліжка. От дідько, здається, Алка когось підчепила. Треба ж попереджувати. Я навшпиньках розвертаюся, збираючись вийти, як відчуваю знайомий запах чоловічих парфумів. Вмикаю світло. «Назар? Влада, це не те, що ти думаєш», – чую відповідь. Вибігаю з кімнати, гримнувши дверима. «За ідіотку мене має? А чим ще це може бути?» Сльози застилають мені очі. Сьогодні мала бути наша перша ніч. Натомість він проводить час з тією шльондрою, яка спала з половиною гуртожитку. Далі згадую, як я йду з роботи. Вдалося влаштуватися секретаркою в місцеву туристичну фірму. Літо, зелені дерева, квіти цвітуть. Настрій хороший. Сьогодні отримала першу зарплатню. Вона мізерна, але це все одно краще, ніж нічого. Раптом поруч зупиняється авто. З нього вискакує молодий смаглявий хлопець. «Дівчино», – каже з посмішкою, – «ви мені дуже сподобалися. Познайомимося?» Я уважно дивлюся на молодого чоловіка. На вигляд років 27. Високий, широкоплечий, спортивної статури, одягнутий у футболку, яка облягає і підкреслює м'язи рук і живота. Гарний, що тут скажеш? Мій улюблений типаж. «Вадим», – він простягає мені руку. «Влада». Ми обмінюємося номерами телефонів і домовляємося зустрітися. Від усіх цих спогадів в мене ще більше розболілась голова. До палати заходить повненька медсестра в білому халаті. На мить завмирає. «Прийшла до тями», – каже з полегшенням. «Зараз покличу лікаря». Вона вибігає за двері, а за мить з'являється знову вже з чоловіком років 50, також в халаті. «Як почуваєтеся?» – каже він і підходить ближче. Дивлюся на нього з докором. 3 кінцівки в гіпсі, 4-та на витяжці. Як я маю почуватися? У вашому випадку такий результат скоріше благословення. Могло бути гірше. Випасти з 5-го поверху, він похитав головою. Дякуйте Богу, що лишилися живі.
Значить, я впала з вікна, намагаюся згадати. Голова, здається, зараз вибухне від напруги. Лікар проводить огляд, питає, як мене звуть і звідки я. Після моєї відповіді задоволено усміхається. Я тепер інвалід? Буде зрозуміло після зняття гіпсу і як нога зростеться. Проте хребет ніби не пошкоджено. Від його відповіді в мене холоне всередині. Страх обвиває своїми крижаними пальцями серце. «Будемо сподіватися на краще», – заспокійливо каже лікар і виходить з палати. Медсестра йде за ним. Я повертаю голову до вікна, дивлюся на небо. Воно мені до болю знайоме. Останнє, що я бачила перед тим, як полетіла вниз, це саме такий клаптик блакитного неба. Знову поринаю у спогади. Я з Вадимом сиджу у кафе. Ми п'ємо трав'яний чай і розмовляємо. Офіціантка принесла мені шматок пирога з вишнею. «Ладо, ти не проти, що з нами трохи посидить мій друг», – каже Вадим. «Він тут якраз неподалік, зі спортзалу йде. Лише півгодини. Потім залишимося вдвох, тільки ти і я». Киваю головою і посміхаюся. А вже ж я не проти. У такого чудового хлопця, як Вадим, і друзі мають бути хороші. Ми зустрічаємося вже 2 місяці, і кожного дня я закохуюся в нього ще більше. Він добрий, веселий, має легку вдачу, ні на кого не ображається, всім допомагає. В нього немає ворогів, ну як його не любити? Я усміхаюся ширше, підіймаю очі на вхідні двері і бачу там Назара. Раптова здогадка пронизує мій мозок. Це не може бути правдою. Невже найкращий друг Вадима – це Назар, хлопець, який зрадив мені з найкращою подругою на випускному? Він підходить до нас, вітається. «Назар», простягає мені руку. «Влада», відповідаю і не можу зрозуміти, невже він мене не впізнав? Хоча, може, так і на краще. Якби він сказав, що я його колишня дівчина, кому було б добре від цього? Він сідає за стіл і замовляє собі каву. «Це мій друг дитинства», – тим часом продовжує Вадим. «Ми з 1 класу дружимо. Завжди разом. Гуляти на свята, до дівчат також однаковий смак маємо», – додає Назар і дивиться мені в очі. Цієї миті я розумію, що він прекрасно пам'ятає, хто я. Тривожне передчуття сковує мені груди. Одного вечора, коли ми поверталися з кінотеатру, я вирішила розповісти Вадиму про все. «Я маю тобі щось сказати», – я взяла його за руку і повернула до себе. Він здивовано поглянув на мене і потиснув долоню у відповідь. «Щось сталося?» «Так», – випалила я, – «сталося. Давно, ще до тебе. Я не знаю, чого промовчала, але не хочу мати від тебе секрети. Назар – мій колишній хлопець, з яким я зустрічалася в університеті. Та між нами нічого не було, клянусь». Він продовжує ошелешено дивитися на мене. «Чому ти не сказала про це, коли я вас знайомив? Ви сміялися з мене? Зробили ідіота?» Я міцно тримаю його за руку, яку він намагається вирвати. Дуже жалкую, що тоді промовчала. Мені треба подумати, чи хочу я зустрічатися з брехухою, і чи зможу тобі довіряти. Він проводить рукою по очах і йде, а я залишаюся стояти в темному провулку сама. Весь вечір я тоді проплакала, вже думала, що Вадим покинув мене. Та через кілька днів він зателефонував і запросив на побачення. «Ніколи більше мені не бреши», – сказав пізніше. «Краще погана правда, ніж хороша брехня». Я пообіцяла, хоча й образилася, що до Назара в нього претензій не було, як і проблем з довірою. Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 2. Коли Вадим запропонував мені вийти за нього, я була найщасливішою дівчиною на світі. Ми сиділи за столом, і як раптом до нашого столика вийшов весь персонал кафе. Вони винесли повітряні кульки з написом «Ти вийдеш за мене» і торта з маленькою червоною коробочкою зверху. Вадим взяв її і простягнув мені. Всередині була обручка з маленьким камінчиком. Я зніяковіла і водночас відчула себе щасливою.
Люди за іншими столами плескали в долоні, дівчата штурхали своїх чоловіків. Та все одно вони не розуміли, наскільки мені пощастило. Лише я знала, який хороший в мене хлопець. З бідної сім'ї, не маючи батька, він сам заробив собі кошти на навчання. Після університету тяжко працював, щоб допомагати мамі, і навіть на цю обручку можу лише уявити, скільки додаткових годин йому довелося відпрацювати водієм, щоб назбирати гроші. Я навіть розплакалася. Звичайно, що сказала так. Того вечора мені здавалося, що переді мною відкривається цілий світ, що ми проживемо таке життя, про яке пишуть книги та знімають фільми. Весілля було скромним, ми розписалися в Рахсі і посиділи з сім'єю за святковим столом вдома. Ніяких пишних гулянок, поїздок чи подарунків. Та ми, здавалося, не помічали цього. Мої батьки разом з його мамою подарували нам гроші. Не маючи власного житла, вирішили, що це буде на оренду квартири. Та через кілька днів мене осяйнуло. «Вадиме», – я розбудила його вночі, – «прокидайся, у мене ідея». «А це до ранку не почекає?» «Ні, це змінить наше майбутнє, я впевнена». Чоловік сів у ліжку, сонно потираючи очі, здивовано поглянув на мене. Потім розсміявся. «Ти чого?» – здивувалася я. «До весілля треба було попереджувати, що ти з прибабахом, бо вночі я спати люблю, а не ідеї вислуховувати». «Та ну тебе, я вже збираюся образитися, та він мене обіймає». «Жартую. Кажи, що придумала. Тільки ти дослухай, не відмовляйся одразу». Він киває. «Я подумала, що на подаровані гроші ми можемо відкрити свій бізнес». «Це який?» «Продавати речі на базарі. Наприклад, зимовий одяг. Можна скупляти товар в Одесі чи поїхати до Китаю. Якщо все вийде, то працюватимемо лише на себе, а через рік купимо власну квартиру». Вадим потер лоба, задумливо поглянув на мене. «Але якщо прогоримо, то втратимо все. В нас недостатньо грошей, щоб спробувати вдруге, якщо з першого разу не вийде. Мені здається, що це чудова ідея. І я дуже хочу, щоб Вадим також це зрозумів». «Добре», – нарешті погоджується він. «Давай спробуємо. Раптом це наша щаслива можливість, яку не можна втрачати». Він цілує мене в лоба, обіймає. Пригорнувшись одне до одного, ми засинаємо. Коли прокидаюся вранці, я кілька хвилин дивлюся на обличчя чоловіка. Не можу повірити, що він погодився, і ми спробуємо втілити мій задум. А якщо і правда розбагатіємо і зможемо дозволити собі все, про що мріяли – якісну їжу, хороший одяг, власне житло, подорожі, усміхаюся сама собі, зістрибую з ліжка і біжу збиратися на роботу, з якої планую в майбутньому звільнитися, щоб жити своїм кращим життям. Кілька місяців ми просто обдумуємо ідею, обговорюємо, що краще за все продавати, ходимо до місцевого базару, аналізуємо найкращі для продажів місця, дивимося, в кого йде хороша торгівля і на що саме. Нарешті наважуємося. Ми беремо відпустки на 2 тижні, орендуємо невелике місце на базарі і їдемо до Одеси. Пам'ятаю, як мені сподобалася дорога, ми часто зупинялися, щоб попити кави чи просто постояти на травичці, вже частково вкритій осіннім листям. Багато спілкувалися, сміялись, цілувалися. А за кілька днів повернулися з Одеси з партією зимових курток та великою мрією про краще життя. Часу на те, щоб подивитися, чи є у неї майбутнє, ми мали до кінця відпустки. По її закінченню треба було вирішити, чи ми йдемо далі цим шляхом, чи повертаємося до старого життя і виходимо на роботу. Кожного дня ми разом і йшли на базар. Вадим привозив сумки з речами з камери зберігання. Я вилазила на стійку і їх розвішувала. Потім він йшов додому, а я залишалася продавати, переживаючи і ховаючись, щоб не побачив ніхто зі знайомих. Салатового кольору куртку я продала в той же день, як ми почали працювати. Цю річ я запам'ятала на все життя, бо з неї все почалося. До мене підійшла дівчинка-підлітка років 15 з мамою. Я бачила, як вона оглядала куртки, а потім її погляд зупинився на цій. «Поміряєш?» – запропонувала я. «Ми шукаємо щось чорне або сіре, щоб не марке», – заперечила її мати. Та з погляду дівчинки я зрозуміла, що її привабив яскравий
колір куртки. «Я зроблю вам хорошу знижку», – сказала я. «Подивіться на щасливі очі доньки. Купіть їй яскраву річ. Коли ще таке носити, як не зараз?» Я запам'ятала вдячний і щасливий погляд дівчинки, коли вони з мамою і йшли від мене. В руках вона тримала саме ту річ, яку хотіла, того кольору й форми, які їй подобалися. Тоді я зрозуміла, що хочу тут працювати і робити дівчат красивими та щасливими. Бо кожна дівчина, в незалежності від віку, хоче бути привабливою та помітною. Тож, коли відпустка закінчилася, я точно знала, що більше не повернуся в офіс. Далі на нас чекала невідомість, залежність від продажів, робота в мороз на вулиці. Навіть захворівши, я не могла дозволити собі лишитися вдома і йшла на базар. Кілька разів, коли довелося стояти на вулиці в мороз -10 і без торгівлі, я навіть пожалкувала про своє рішення кинути нормальну роботу, де я б зараз сиділа в теплому офісі і мала стабільну зарплатню. Та потім починався новий день, коли задоволений покупець йшов від мене, я відчувала приємне тепло в грудях і раділа, що знаходжуся тут і зараз. Іноді мене ображало, що на морозі стою лише я, в той час як Вадим йде додому в тепло і повертається ввечері, та й то не завжди. Та я швидко забувала про своє обурення, оскільки заробітки зростали, і з кожним днем я ставала все ближче до своєї мети. Розділ 3. Пройшло 2 роки. Я прокидаюся вранці від звуку будильника, ледь розплющую очі і повертаю голову. Мій чоловік мирно спить на сусідній подушці. Тихо вилізаю з ліжка, проходжу до ванної кімнати. З дзеркала на мене дивиться вродлива струнка блондинка з нарощеним волоссям, довгими нігтями і доглянутою шкірою. Видавлюю зубну пасту на щітку. Кожного дня я дякую Богові за той вибір. Тепер в нас є власна 4-кімнатна квартира в елітному комплексі, люди, які приходять прибирати і готувати для нас, 2 авто на сім'ю. Наш бізнес масштабувався, і це вже давно не місце на базарі, а кілька магазинів. У свої 25 я маю кращий вигляд, ніж у 18. Усміхаюся собі. Ризикнула і не прогадала. Тепер я маю все – бізнес, гроші, здоров'я і чудового чоловіка. Чого іще бажати? Умиваюся і йду збиратися. Сьогодні в мене плановий візит в салон краси. Вадим все ще спить, тож я тихо одягаюся і виходжу з квартири. Спускаюся сходами. Хоч і пройшов вже рік, як ми купили власне житло, я все ще не можу в це повірити. Такі квартири раніше бачила лише в американських фільмах. Виходжу з під'їзду, сідаю у новеньку червону Мазду і кидаю останній погляд на будинок і зелену траву навколо. Ввечері після салону краси і зустрічі з подругою на мене чекає сюрприз. Сказати, що приємний, я не можу. Коли повертаюся додому, то застаю свого чоловіка з Назаром на кухні. На столі стоїть кілька порожніх пляшок вина, залишки їжі з ресторану, попільничка повна недопалків. «Люба», – вигукує до мене п'яним голосом Вадим. «Мій друг дитинства і твій колишній хлопець зайшов до нас в гості». Він видає п'яний смішок і відпиває з келиха вина. Моє серце тривожно забилося. Що йому тут потрібно? Назар привітно усміхається. «Владо, я просто зайшов до своїх найкращих друзів у гості». Він підійняв долоні вгору. «Без будь-яких поганих намірів». Силуюся посміхнутися у відповідь, та погане передчуття не дає мені цього зробити. «Давай, зайчику». Вадим дістає ще один келих, наповнює його вином і простягає мені. «Посидь з нами трохи». Я сідаю за стіл, роблю ковток. Ловлю на собі дивні двозначні погляди Назара. Мені це не подобається. Тягнуся за цукеркою, і Назар робить те саме, торкаючись моєї руки. Я озираюся на Вадима, та, здається, він нічого не помічає. «Люба, Назар просить позичити йому $20 000 на відкриття свого бізнесу». Я витріщаюся на чоловіка. Невже він не розуміє, що це величезна сума? «Ладочко, давай допоможемо нашому другові. Пам'ятаєш, як ми починали? Якби не гроші батьків, то не було б цього всього». Він рукою обводить навколо. Що, як завдяки нам, Назар також змінить своє життя?
Якби чоловіка не було поруч, я б 100% відмовила. Надто важко мені дісталися ці гроші. Місяцями на морозі, вихідними в поїздах, тяганням важких сумок з речами. Та зараз я не можу сказати «ні». І хоч сума величезна, він також має право вирішувати. Тож я киваю, і Вадим обіцяє Назару допомогти. Коли той йде, вираз обличчя чоловіка змінюється. «Дожилися», – він ледь ворочає язиком, «що я тепер повинен твоїх колишніх коханців спонсорувати. Ти при своєму розумі?» – витріщаюсь на чоловіка. «То відмовив би йому. Ти ж сам хвилину тому вмовляв мене йому допомогти. Це тільки тому, що бачив, як ти хочеш дати йому гроші. Мені за тебе соромно». Хвойда. Він впав обличчям на стіл і заснув. Від його слів на душі стало ще тривожніше. Я розвернулася і пішла в спальню під звуки голосного чоловічого хропіння. Прокинувшись вранці, я побачила Вадима, який вже спав поруч. Я б залюбки теж ще поспала, та маю зустрічі. Треба найняти кількох працівників в новий магазин, який відкривається наступного тижня. Тож швидко біжу до ванної кімнати, вмиватися та збиратися. Коли повертаюся до кімнати, чоловік все ще спить. Вадим не ходить зі мною на зустрічі, не вирішує питання по бізнесу. Всі кредити також лише на мені. Здається, він зараз живе дуже комфортне і приємне життя. Я дивлюся на нього і більше не впізнаю свого чоловіка. Того Вадима, в якого я закохалася, здається, більше немає. Пройшов рік. «Коли твій друг збирається віддавати нам гроші?» – питаю за сніданком чоловіка. Я йому сьогодні нагадаю. Вадим не дивиться на мене. На це є причина. Він вчора знову прийшов п'яний. Не дивлячись на обіцянки більше не пити, злюся. Мовчки жую свій тост і запиваю кавою. Зараз все на мені. Управління магазинами, зустрічі, закупки, домовленості з постачальниками. Від нього не лише ніякої допомоги, він ще й пиячить постійно. Чому я маю все тягти на собі? Хіба це лише мої проблеми? Ми разом починали. Тільки я гарую, як коняка. А він цілими днями напивається з друзями і спить. Встаю з-за столу. Йому все одно, що я йду. Як і те, що вже 2 роки не була у відпустці і не брала вихідних. Здається, його нічого не хвилює, крім алкоголю і його дружків. А в мене так багато справ, що навіть посваритися часу немає. Весь день я кручуся, ні на мить не присідаючи. Втомлена, вичавлена, неначе лимон, повертаюся додому о 3:00. Чоловіка немає. Де він взагалі може бути? Мій телефон вібрує, висвічується номер Назара. Дивуюся, але слухавку беру. «Привіт, красуне! Давно не бачилися». «Ага, десь з того часу, як ти взяв у нас гроші». Прикушую язик. Даремно не стрималася. «То це такі ви друзі», – каже глухо. «А ти спитала, що зі мною було за цей рік? Може, я потрапив в аварію? Чи сталася ще якась біда? Ти потрапив в аварію? Ні. Але міг. Раз з тобою все гаразд, то, може, повернеш гроші?» Кілька секунд він мовчить, потім погоджується. «Через годину заїду». «Що, так швидко збереш 20 000?» – дивуюся я. «Але приїзди, якщо гроші маєш». Набираю кілька разів чоловіка, проте він не бере слухавку. Дивно. Чекаю на Назара. Навіть тут треба все робити самій. Нарешті приїздить Назар. Я впускаю його всередину. По його ході розумію, що він добре випив. Ми проходимо на кухню. «Чаю будеш?» – пропоную з ввічливості. «Так, давай». Він усміхається й окидає мене дивним поглядом. Роблю нам чай і сідаю навпроти. «Ну?» «На бабки чекаєш?» Посмішка раптом сповзає з його обличчя, залишивши злий вишкір. «Хотілося б. Ти ж винен?» «Нічого я тобі не винен», – вигукує і встає на ноги. «Ти їх що, сама заробила? Взяла в батьків і вдало присіла на шию моєму другові. А тепер удаєш з себе бізнес-леді». Від його тону мені стає страшно. Я також вскакую на ноги і роблю крок назад. Ну чого Вадима немає, коли він так потрібен? «То навіщо тоді прийшов?» – обережно питаю. «Щоб відновити справедливість». Назар подається вперед і хапає рукою мене за горло. Я скрикую і намагаюся вирватися, та він сильніший за мене. Руками пробую відтягти пальці, які міцно увіп'ялися в мою шию. «Відпусти!» –
хриплю. Він тягне мене до кімнати, я не можу вдихнути, легені печуть. Свідомість от-от покине мене. Серце стукотить так, ніби зараз вистрибне з грудей. Тим часом Назар витягує мене на балкон. Я опираюся. Намагаюся схопитися за двері, та він сильніший за мене. «За що?» – шепочу губами. «Щоб не думала, що краще за інших». Він штовхає мене. Я бачу шматок блакитного неба. Лечу вниз. А за секунду відчуваю сильний біль по всьому тілі. І свідомість покидає мене. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю. Романи Рада Лія. Розділ 4. Хочу пити. Я лежу на лікарняному ліжку, без можливості поворухнути рукою чи ногою, і чекаю, поки медсестра згадає про моє існування і принесе мені води. Нарешті вона з'являється, і не сама, а в супроводі мого чоловіка. Він дивиться на мене з жалем. «Як ти?» – питає і викладає фрукти на стіл. Налякала мене. За той час, що ти була в комі, я ледь не посивів. Вадим сідає біля мене на ліжко, простягає руку, ніби хоче торкнутися. Потім розгублено переводить погляд з однієї руки на іншу, обидві в гіпсі. «Як це сталося?» – дивиться на мене співчутливо. «Як ти могла бути такою необережною?» «Я не була необережною», – кажу зі злістю. Назар мене штовхнув, коли приходив гроші віддавати. Кілька секунд Вадим дивиться на мене, неначе я не сповна розуму. «Ти вдарилася головою, не вигадуй». «Це правда». Він зателефонував, сказав, що приїде віддати борг, а потім намагався мене задушити і викинув з балкона. Вадим мовчить. Він не жаліє мене, не збирається вбити Назара, нічого, ніякої реакції. «Якщо це правда, то де гроші?» «Він не привіз», – кажу пошепки, бо ще досі горло пече. «Мабуть, приїхав, щоб вбити мене». Вадим зводить брови на переніссі. Я не можу зрозуміти його вираз обличчя. Щось схоже на недовіру. «Чому ж ти мені не подзвонила?» «Я набирала, та ти не взяв слухавку». Він підіймає брови. «В мене немає пропущених». Після цього сухо прощається і йде, а я залишаюся лежати сама, з відчуттям, що чоловік мене не любить, і, здається, його не хвилює, що сталося зі мною. Закриваю очі. Хочу заснути і забути жахливі кадри з Назаром, як двері знову відчиняються, і до палати заходить лікар в компанії двох чоловіків у темно-синій формі з нашивкою «Поліція». «Добрий день. Я слідчий Подільського відділу поліції. Капітан Іван Олексійович Стерненко», – представляється один з них. В руках він тримає теку з документами і планшет. «Владо Олександрівно, мені потрібно зафіксувати ваші показання з приводу того, що сталося вчора. Ви справді вистрибнули з балкона свого будинку?» Зусиллям волі фокусую погляд на ньому. Здається, голова почала боліти ще сильніше. «Я не стрибала», – кажу роздратовано. «Мене викинув з балкона друг чоловіка, який винен нам гроші». Слідчий здивовано і водночас зацікавлено дивиться на мене. Потім виймає аркуш стеки, підсовує до ліжка стілець і сідає, уважно дивлячись на мене. «Прошу розповісти в деталях, що сталося». На секунду задумуюся. Згадую, як все було насправді. Страх пронизує моє тіло. Я не хочу вічно боятися і відчувати себе в небезпеці. Тож залишаю контакти мого чоловіка і батьків для проведення експертизи на місці і починаю свою розповідь. Коли нарешті слідчі пішли, я залишилася в палаті сама, видихнула з полегшенням, закрила очі і нарешті заснула. Наступного дня до мене прийшли батьки. Мама плакала, тато заспокоював. Вони не могли повірити в те, що це сталося зі мною. Потім пішли, пообіцявши кожного дня провідувати. Вадима в цей день не було. Ще 2 місяці я провела в лікарні. Увесь цей час зі мною сиділи батьки, мама ночувала біля мене. Іноді заходив чоловік. Я помітила його сухий тон, відсутність обіймів. Він майже не цікавився мною.
Намагалася про це не думати і не драматизувати. Та що дійсно турбувало мене – це бізнес. Я не могла проводити зустрічі, домовлятися з постачальниками і керувати роботою персоналу. Кожного дня я дивилася на білу стелю, стіни і порожнє лікарняне ліжко біля вікна і ненавиділа свою долю. Власний бізнес був моєю мрією, викоханою дитиною. Скільки сил, здоров'я та грошей пішло на те, щоб його підійняти. А тепер все котилося до чорта. Єдиною хорошою новиною було те, що Назар отримав 7 років позбавлення волі. Тож я могла більше не боятися. Коли мама телефонувала Вадиму, він або не брав слухавку, або відповідав п'яним голосом. Пізніше я дізналася, що 2 магазини з 3 вже закриті. Весь виторг Вадим витрачав на пиятику й друзів. Більшість персоналу звільнилися. Моє життя скочувалося вниз з неймовірною швидкістю. Тож, коли мене виписали і наказали дотримуватися режиму та проходити реабілітацію в домашніх умовах, я видихнула з полегшенням і помчала, наскільки це було можливим на візку, додому. Коли ми приїхали, чоловіка вдома не було, як і його речей у шафі. На наші з мамою дзвінки він не відповідав. Лише наступного дня нарешті взяв слухавку. Спитав, як я себе почуваю. Коли сказала, що в інвалідному візку, кілька секунд мовчав. Нарешті сухо промовив: «Я до тебе не повернуся. Ти крутила зі своїм колишнім в мене за спиною, бо інакше що б він робив у нас вдома, поки мене не було? У твої байки про гроші, які він буцімто хотів повернути, я не вірю, бо ніяких грошей немає, тож я подаю на розлучення». Після цього Вадим кинув слухавку, а я ще якийсь час сиділа у своєму інвалідному візку і витріщалася на стіну. Мама плакала і заспокоювала мене. Казала, що все буде добре, тільки я їй більше не вірила. Кілька днів я сиділа в ступорі, відмовлялася їсти чи робити потрібні вправи. Життя втратило будь-який сенс. Я ніколи не стану такою ж здоровою, як раніше, думала я. Не зможу мати дітей, бігати, подорожувати. Моїх сил не вистачить на новий бізнес. Я помру самотнім, бідним інвалідом. Здавалося, що можу втратити здоровий глузд від усвідомлення безвиході. Та одного дня я поглянула на маму і зрозуміла, що хоронячи себе заживо, я те саме роблю із нею. Вона ніби постаріла на 10 років, згорбилася, посивіла. Її очі стали червоними від сліз, хоча при мені вона майже не плакала. Тоді я вперше за кілька днів поїла, почала робити вправи. Кожного дня я займалася без будь-якого бажання чи надії, просто щоб її заспокоїти. Та через 2 місяці сталося диво, і я почала ходити. Криво, опираючись на милиці, та все ж, так і на суд прийшла, де нас з Вадимом розлучили. Я мала продати майно, щоб віддати йому половину. Врешті ми зійшлися на тому, що він забирає квартиру, а мені залишається магазин. Тож я переїхала до батьків і почала нову сторінку свого життя. Розділ 5. Пройшло 6 місяців. Усю ніч я не спала, думала над тим, як повернути собі своє життя. Магазин довелося продати, бо фізично не мала змоги ним займатися. Та зараз я вже майже прийшла в норму. Подумки подякувала долі, що в той день, коли Назар зіпхнув мене з балкона, не зламала хребет. Я вже майже не шкандибаю і можу повністю себе обслуговувати. Лікар обіцяє, що скоро бігатиму і навіть ходитиму до тренажерного залу. Тягнуся до годинника. Вже 7 ранку. Тож я встаю і повільно йду до ванної кімнати. Намагаюся не звертати увагу на тупий біль в ногах. Чищу зуби й збираюся. «Доцю, ти куди?» – стурбовано дивиться на мене мама. «У справах», – кажу й цілую її у щоку. «Скоро буду». Виходжу з під'їзду, спираюся на палицю. Мені ще іноді ніяково, коли мене бачать знайомі. Та в суботній ранок двір порожній. Повільно, крок за кроком, прямую до базару, з якого кілька років тому все починалося. Час від часу біль прострілює ногу, яка була на витяжці. Та я не зважаю, в мене є мета. Проходжуся рядами, питаю ціни, аналізую в голові прибутки і можливі ризики. Врешті знаходжу ідеальне місце, яке здає адміністрація базару.
Стою напроти нього і плачу. Страшно почати все спочатку, і страшно не почати, і поховати себе у 26. В мене майже не залишилося грошей, але на оренду місця і 2 партії товару має вистачити. Мої ноги гудуть, в мене немає підтримки, і я не впевнена, що фізично витримаю знову цей шлях, коли треба буде по 10 годин кожного дня стояти на вулиці, іноді на морозі. Та я мушу спробувати. Витираю сльози, шкандибаю до адміністрації, орендую місце. Потім їду на вокзал і купляю квитки до Одеси на завтра. Відчуваю дежавю, жарт долі. Знову те саме, той же шлях, але цього разу на самоті. Потім повертаюся додому і починаю збирати сумку. Мама плаче. Каже, що це небезпечно, що вона поїде зі мною, та я відговорюю її. Обіцяю все, що виберу, відправити додому поштою. Обіцяю, що буду обережною. На вокзалі я швидко знаходжу потрібний вагон. Поспішаю, як можу. В одній руці палиця, на яку я спираюся, в іншій – невелика сумка з речами. Нарешті підходжу. Жінка біля вагона перевіряє мої документи і дозволяє зайти. Я закидую сумку наверх і на мить зупиняюся. Паморочиться в голові. Сил не вистачає. Тепер треба вхопитися за поруччя і залізти. Я беруся, як раптом відчуваю руки в мене на талії, які з легкістю підіймають і ставлять мене на підлогу вагона. Видихаю. За мною заходить молодий чоловік, років 35. «Куди вам нести сумку?» – каже з сильним акцентом. «Я допоможу». Показую моє купе, він усміхається. Виявляється, що його місце поруч зі мною, прямо навпроти. Чоловік ставить мої речі і простягає руку. «Ітан?» «Влада», – кажу я й знічуюся. Якби ж ми зустрілися раніше, коли я була гарно одягненою, вродливою, доглянутою білявкою. А зараз страшно уявити, що він думає про мене. Мені самій не подобається те, що я бачу у дзеркалі. Така худа, лише кістки обтягнуті шкірою, відрослі чорні корені волосся, змарніла, бліда, шкандибаю і хитаюся. Він же доволі симпатичний, широкоплечий, я б навіть сказала, красивий чоловік. Дорогою ми розмовляємо, аж поки не засинаємо. Виявилося, що в нього ділова зустріч в Одесі. Він збирається відкривати там ресторан, а сам чоловік зі штату Північна Кароліна в США. Вранці, коли треба було виходити з поїзда, він сказав, що допоможе мені, бо бізнес-справи почнуться лише завтра. Тож упродовж цілого дня він вибирає і пакує зі мною речі та допомагає відправити все це поштою. Потім ми сидимо в кав'ярні і розмовляємо про життя. «Залиш мені свої контакти», – просить Ітан. Мені стає ніяково. «Щоб що?» – питаю і поглядом вказую на палицю. «В мене погано зі здоров'ям. Моє тіло ще потребує відновлення». Чоловік дивується. «Я не шукаю собі працівницю. Ти мені просто сподобалася». Кілька секунд сумніваюся. Потім наважуюся і залишаю свій номер телефона. Він проводжає мене на поїзд. Я ж думаю, що ми більше ніколи не зустрінемося. Пройшов тиждень. Я стою на базарі біля свого місця з речами. Торгівля є, хоч і не така, до якої я звикла. Але все ж, мій телефон вібрує. Повідомлення від Ітана. «Привіт! Ще пам'ятаєш американця з Одеси?» «Ти не з Одеси», – сміюся я. «Це ми зустрілися в Одесі». «А як ти дивишся на те, якщо ми зустрінемося в Києві?» – пропонує він. Я замислююся. Досі не розумію, навіщо йому бідна дівчина з України з проблемами зі здоров'ям. Але погоджуюся. Через 2 дні зустрічаю Ітана на вокзалі. Він каже, що до літака в нього 4 години, тож 1,5 з них він може провести зі мною. Ми йдемо в кав'ярню, розмовляємо. Я розповідаю йому про своє життя. Він нічого не каже, не коментує, не засуджує. Просто мовчки слухає. Я думаю, що бовкнула зайве. Здається, це моя чергова невдача в житті. Проводжаю його до таксі.
«Ми ще побачимося», – каже він впевнено. Я ж думаю, що це американська ввічливість, і насправді він не планує зі мною зустрічатися. Вирішую, що це моя доля, і немає чого сумувати. В мене ще багато справ попереду. Наприклад, підійняти бізнес на ноги, допомогти батькам, заробити грошей на додаткову реабілітацію для себе. А Ітан буде чудовою згадкою, міражем, який підтримуватиме мене у миті відчаю. Пройшло 2 місяці. Кожного ранку я прокидаюся від того, що мій телефон вібрує. Це повідомлення від Ітана. Ввечері засинаю після його побажання хороших снів. Протягом дня ми також спілкуємося. Мама переживає, що він аферист, який забере мене в рабство. Сміюся. Ітан і мухи не образить. Не те, що завдати шкоди людині. Вчора він вперше зізнався мені у коханні. Я промовчала, бо після Вадима боюся таких слів. Але почуття точно є. Сьогодні мій день народження. Сумую, бо його поруч не буде. Раптом отримую нове повідомлення. Я зараз в аеропорту. Зустрінеш мене? Що ти маєш на увазі? Дивуюся. В якому аеропорту? Я в Борисполі. Далі смайлик, що підморгує. Зустрінеш мене, чи мені брати квиток назад до Америки? Я ошелешено дивлюсь на екран телефону. Не можу повірити, що заради мене він кинув все і приїхав. Зриваюся на ноги і біжу до дзеркала. Швидко фарбуюся, бризкаюся парфумами. Нарешті у відображенні я бачу минулу себе. Щасливу, усміхнену, вродливу. Мої очі блищать, і я вперше за останній рік вірю, що далі і справді все буде добре.